Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Козаки Юнайтед минулого тижня програли з рахунком 2-4. Наступним часом Харченко помиляється і у відповідь маркетмастер. Удар по воротах. Трухан рятує свою команду після цього пострілу від Максима Мануйленка. А відіграти ще цілком реально. Ну а тим часом могли другий насправді пропустити футболісти козаків Юнайтед. Свій момент не реалізував маркетмастер, а у зворотній контратаці зелені зрівнюють рахунок. Отож Дубовий. Грати ще 8,5 хвилин у першому таймі. Дудар, потужний удар, Куліш. Учора святкував ювілей, 40-й день народження. Зараз помилка, продовжимо після цієї атаки. Куліш повз ворота пробиває. На адресу Євгена Задорожного. А тут який момент, м'яч в воротах! Не вдається вийти на ударну позицію, хоча так здавалося на перший політ, але не вимкнувся з епізоду Сергія Гриба. Отож, Куліш буде пробивати. Куліш б'є. І влучає у єдиного футболіста. До екватора у першому таймі ми спостерігали. Там Віталій Харченко відбирає м'ячі у Віталія Харченка. Або курйозні автоголи ми спостерігаємо, як, наприклад. Чисто було зіграно у цьому епізоді, вказують арбітри. Зараз контратака, передача на порожню, але вже пробіг у зону Олександр Дубовий. Young Business Club дебютував на такому рівні із розгромної перемоги над Дірект. Тим часом було зафіксовано з боку маркетмастер. В другому таймі пробиває Онищук. Так, а тим часом козаки забивають. Вже четвертий гол. Екстраординарний, якийсь подвиг необхідний помаранчево-чорним, хоча сьогодні в одному з нещодавніх поєдинків ми бачили і більш геніальний камбек, але ось... Це з мінус 4, на даний момент відставання тільки в 2 голи, але й часу залишається трішечки менше. Щоправда, достатньо 7 хвилин, але вже 3 голи відставання потрібно. Наші арбітри. Було зафіксовано небезпечну групу і все-таки без 5-го голу, але без 5-го голу від козаків Юнайтед ми залишалися.
24-та хвилина, Дмитро Семеділко. Але й Дудар своїм умовом відповідає. Ще раз повторюся. Нічия або поразка у цьому матчі для маркетмастер в принципі нічого не змінить. От тільки перемога могла би вже гарантувати участь у суперлізі. Трішки негативно впливає на шанси, але залишатиметься у маркетмастер ще один матч проти Кривбас Медіа. Зараз Трухан! Цікаво, що і Фенікс теж провів уже два матчі проти маркетмастер. Зіграли в першому турі і в другому проти. Проти козаків Юнайтед, а тим часом Харченко заносить м'яч у ворота. Ще раз повторюся, це буде в тому випадку, якщо маркетмастер зараз не вирве нічию. Якщо козаки Юнайтед переможуть, буде саме так. Але рахунок стає 5-5! Ще раз повторюся, було б цікаво, як у всіх трьох команд, у Фенікса, козаків та маркетмастера було по три бали, і все вирішувалося в день. Поразки від Фенікса минулого тижня. Максимально сенсаційний дію. Сьогоднішній нічиє, але зараз може бути перемога чи ні? Ні, останній удар. Уже немає часу для того, щоб розіграти кутовий. Куліш, це був завершальний шанс, завершальний акорд у цьому протистоянні. Тож бойова нічия 5-5. Шикарна кінцівка, але не здивує. Ух, нашому поєдинку тільки цього не вистачало. Такої драми. Заговорює. Стійки. Удари Старовойтом! Старовойтом парирує. Я, власне, говорив вам, що для більш драматичної розв'язки нам не вистачило тільки, аби Старовойтом відбив пенальті. Так воно, власне, і сталося. Тож добивання ніякого не буде. 5-5. Підсумковий результат. Друзі, Євген Старовойтов – герой нашого поєдинку у бою за Суперлігу. Жень, ну, створив просто сьогодні дива. Як на мене, ти тягнув все, що міг, і навіть все, що не міг, ти теж тягнув. Та ти вже в п'ятий раз кажеш, я ще ніяк не зроблю в цю зборну тура. Все, ти подожди. Да, це в збірні однозначно, я не знаю. І цей матч після свистку, цей пенальті, це було щось. Жень, твої емоції, як воно взагалі повернутися після рахунку 2-5 в матч? Ну, камбекнути ні, але все-таки, як казав відомий коментатор, очечко в карман. Ні, ну, нам цікаво, це дуже-дуже добра, гарна думаюча команда, з ними цікаво грати. Це по-перше. По-друге, вони молодші за нас, ну, рази в два. І нам потрібно працювати в два рази більше, тому що, ну, щоб хоча б встигати. І це, ну, це більш робить цю гру більш цікавою. По-третє, ми вже, ну, як це, поки що програвали, зараз вже нічийка. На наступному разі очікуємо, що щось повернеться в іншу сторону. Ну і так, добре. Ну, просто гарні пацани, гарна гра. Я дуже дякую зеленим за... Чи замахнетесь ви взагалі на виступ в Суперлізі? Що ви скажете? А ми не хочемо грати, ну, нижче. Ну, ми не плануємо, ми не здавали жодної гри. Ми, в нас власні проблеми, ми боремося з м'ячем, ми боремося самі з собою, з пасами, з технікою, з усім. Тому, а будемо грати, ну, я хочу грати проти Нової Пошти, я хочу грати проти таких, як... Проти таких, як Потап, проти таких, як Дюн, наприклад, на воротах. Тому що мені там цікаво. І нехай я отримую 15. Але це буде так само цікаво з ними, набагато цікавіше. І казати, що я, наприклад, грав проти Щиріка, який є збірником України. Перепрошую, Щиріця. І грати проти нього – це, ну, набагато, ну, набагато приємніше, ніж просто програти комусь. Тому що тут є можливість чомусь навчитись. Він там кожну гру намагається засунути мені за шиворот. Там, один раз, минулого,
поза минулої гри було там два рази справу, ну, влучив. А минулу гру вже один. На наступну гру, я думаю, що не дам. Ну, він молодець там. Ну, цікаво грати проти хлопців, які, для яких футбол є життям. Є воно, власне, роботою, тому що футбол не моя робота. То краще так. Жень, я, ну, справді, це чудово, коли є такі емоції, тому що футбол – це дійсно емоції, це робить нам краще. Дякую тобі за твій коментар, бажаю в тому ж дусі продовжувати, та головне без травм. Друзі, Євген Старовойтин – герой цього поєдинку і представник Козаки Юнайтед. Юнайтед, представтесь, будь ласка. Олександр Дубовий. Олександре, як так? Все здавалося вже сьогодні, вже три очки в кармані, 5-2, залишилось декілька хвилин, камбек і нереалізована точка. Ваші емоції, що пішло не так, як вважаєш? Звісно, емоції не самі гарні. Сподівалися на перемогу, однак це футбол, це гра. Будемо робити висновки, будемо сподіватися на те, що далі буде тільки перемоги. Звісно, суперник був рівний нам, ми сподівалися, що ми його переможемо, але це гра. Яка ціль ось зараз у команди Козаки Юнайтед і після двох турів задоволені ви відбором? Ми ставимо лише найвищі цілі, ми хочемо грати в суперлізі, нам необхідні перемоги. Ну, здобувати з досвід сильними командами, тим паче в суперлізі вони є. Так, вони точно тут є. Я думаю, у вас і багато принципових матчів може бути. Кого сьогодні виділиш? Ну, з нашого боку я виділив би Куліша Володимира. Дійсно, гравець набирає, він молодець, в нього є перспективи сильні. А з боку команди, ну, команда сама молодець тим, що вийшла п'ятим і реалізувала свої моменти, а ми десь не діграли. Тому там виділю всю команду. Саш, дякую за твій коментар. Бажаю вам зробити правильні висновки. Головне, без травм, перемогу, зустрінемось в суперлізі. Дякую.